Вітаю, шановні друзі. 3 роки тому я розпочав свої експерименти з аргентинським арахісом. Ну, цікава дуже рослина, горішки всі люблять, а як вони ростуть, ніхто толком і не знає. Ну, я діяв за інструкцією, купив 2 пакетика, посадив їх. І тут специфіка така, що перед тим треба ці горішки замочити на добу. Це перше. Друге, що треба зробити, садити, коли земля вже буде 16 градусів, бо інакше він просто може довго сидіти і не зійти. І ось тепер уже розмножилися мої горішки. В цьому році я вже нічого не купував. От, тобто все, що було посаджено, це минулорічний врожай. І ось подивіться, як через місяць він виглядає. Тобто ви посадили, через 2 тижні він сходить. От. І бачите, четвертий тиждень, і мій арахіс цвіте. Бачите, жовті квіточки. Можемо зараз пройти і інші кущики подивитися. Цей, по-моєму, більш такий фотогенічний. Подивіться, який красень. І ось тут, шановні друзі, арахіс автоматично перетворюється на українську картоплю. Чому я так жартую? От, тому що коли арахіс отак жовтеньким зацвітає, його треба просто окучити. А загалом рослина дуже невибаглива. В умовах недостатньої кількості води він не потребує поливу зовсім. Ну, слава Богу, в цьому році пройшов один дощ і другий дощ, і бачите, арахіс успішно розвивається. Тобто жодної краплі води штучної я сюди не додавав. От. Ну, а на фініші хочу показати вам просте і класне українське яблуко. От. Дай Бог, щоб були дощі, і ті яблука визріли і не впали. Ну, ми з вами люди позитивні, віримо в перемогу ЗСУ, перемогу України і в гарний врожай. Всього вам найкращого!